Let's walk to the sea. Take my hand and kiss me. This is where I want to be. Here with you so close to me. Всім привіт! Сьогодні ми в Одесі на березі Чорного моря у відомому клубі «Ітака». Та саме тут відбудеться модний проєкт «Fashion Olymp» від українського бренда «Parasolo». Ведучою заходу буду я, Шувалова Ангеліна. Давайте подивимося. Очень понравилось, очень красивые наряды, модели все приятные в общении. Мы очень рады партнерству с вами. И сказать честно, много где бываю, но по организации всегда все супер и все очень круто. Сегодня мы побываем с вами на Олимпе, на Fashion Олимпе, вместе с компанией Parasolo. Аплодисменты! We'll be right back.
наш проект, він нормально, бо перший Олімп. Хочеться сказати про те, що у кожному житті свій Олімп. У нас він вийшов, я надіюсь, такий гарний, красивий. Якщо ви згодні, то готові почути ваші аплодисменти. Така велика кількість талановитих дівчат і різного віку. Як працює ваша модельна агенція? У нас модельна школа вже займається більше 8 років. Наші дітки вчаться з 4 років і до 17. У нас дуже багато в школі дітей, дуже різних, дуже талантливих, красивих. Ми стараємося участвувати, їздити по всій Україні, щоб діти розвивалися професіонально, тому що для них це дуже важливо, як і для мене. Чому? Тому що коли ребенок мой щаслив, то щаслива вместе я, тому що це наші спільні труди і наша сім'я большая. Ну вони у вас такі трудяги, тому що зранку зачіски, макіяж, фотосесія, покази. Де вони беруть сили? Я думаю, що вони самі себе вдохновляють, стараюсь я їх вдохновляти. І все-таки кожна поїздка для них определенний опыт. Чому? Тому що це макіяж, це прическа, це для дівчинки дуже важливо, тому що вона становиться більш уверенней, опытней. І я думаю, що важливо, так як вони дуже люблять тоді себе більше. Це для дівчинки дуже важливо, для любої, для маленької і для старшої. А як вам сьогоднішній захід? Ви знаєте, дуже хороший. Чому? Тому що ми їздимо, в принципі, стараємося кожен рік працювати з вами, як з дизайнером. І сказати чесно, багато де буваю, але по організації завжди все супер і все дуже круто. Обалденні наряди, які підчеркують красоту кожної дівчинки. І вони виглядять, як настоящі принцеси. Ви сьогодні зробили таку велику кільку зачісок, таких гарних. Звідки беруться ідеї? Ми вчимося в прекрасній академії Володимира Тарасюка. Нас там вдохновляють, учать новому, відкривають, розширяють свої границі. Ну і, звісно, інформації багато і в інтернеті. А як давно ви працюєте в академії, ну, вчитеся в академії? Ми вчимося один місяць. Ми всі новички. І так гарно вже робите зачіски. Ну, у кого учимося, так і робимо. У нас преподаватели от класні, хорошо учать нас. А які плани у вас на майбутнє? От якщо ви закінчите академію, що ви будете робити? Ну, після такої академії обычно мастера приглашаються в салони преміум класу. От у нас надежда на таке. Тобто ви підете працювати в салони преміум-класу? Так, все на вищому рівні. А як вам сьогоднішній наш показ? Очень понравилось, очень красивые наряды, модели все приятные в общении, все очень красивые, море удовольствия. Ви сьогодні зробили таку велику кількість макіяжу, і він різноманітний, гарний, підібраний під кожну модель. Як вам стається таке? Огромне спасибо за приглашення в сотрудничество. Ми дуже раді. Наша школа є партнером многих мероприятий, які проходять в Одесі і в Україні. Ми дуже раді партнерству с вами. Наши девочки визажисты, они уже имеют достаточно большой опыт в создании образов, в создании работы на время и на качество. И это является огромным плюсом для того, чтобы сотрудничать с нашей школой. Мы очень ответственно относимся к мастерам, которые сотрудничают с нами. И очень рады, что вам понравилось. Дякую. Як тобі сьогоднішній захід? Чесно, було дуже хвильовано, бо ще не раз такого не було. Мені дуже сподобалося сьогодні, сьогодні було дуже круто. Мені дуже сподобалось на цьому показі. Все було яскраво та дивовижно. Це
дуже неймовірно, дуже яскраво, все так драйвово. А вам? Мені дуже сподобалось. Я дуже дякую Парасолу за таку можливість, що не тільки моя донька може бути частиною модного життя, але інколи мама може десь бути рядом поруч. Мені здається, це було найкраще з усього. Таке класне місце, близько з морем. Тут дуже гарно і дуже круто. Це було дуже круто, дуже красиве плаття, моделі просто шикарні. Як давно ви займаєтесь моделінгом? Один рік. Мені Я недавно почала займатися модельною сферою, але мені вже дуже подобається. Так чудово вела сьогоднішній захід. Де ти вчилася? Я ходила на акторське мастерство в модельну школу. І кожен раз я училась чому-то новому. І таким образом, перший раз я попала на те, що стала ведучою. І після цього мені дуже це подобалось, і я начинала завжди бути вести. Дякуємо, дякуємо. А ти сьогодні хвилювалася? Так, спочатку дуже складно почати вести, переживати. Але потім вже все легко, і мені дуже подобається це. Я знаю, що ви ходите в модельну агенцію «Тефі», і ви дуже гарно підготовлені. Розкажіть про ваші заняття. Ну, ми тренуємося кожні вихідні, і, знаєте, після кожного заняття я отримую таке удовольствие, я хочу ще і ще. Мені подобаються уроки дефіле, і вони реально дають пользу. Мені подобається дуже ходити. Мені подобається заходити на заняття, особливо по дефіле, по фотопозированию, либо актерському мастерству, там дуже весело, там дуже хороші преподаватели. Мені дуже подобається, я б ходила туди кожен день, мені кажеться. This is where I want to be. Hey, with you so close to me.